Миколаївській облраді обговорили питання про утворення нового медзакладу – Центру нефрології і діалізу, який наразі функціонує на базі Миколаївської обласної клінічної лікарні. Як депутати оцінили таку перспективу та чи зважили всі за і проти, дізнавалися наші кореспонденти. На засіданні комісії з питань соціальної політики та охорони здоров'я Миколаївської обласної ради до депутатів звернулася завідувачка Центру нефрології та діалізу Тетяна Костенко з пропозицією перетворити його в окремий медзаклад. На її переконання, це може вирішити одразу низку питань. Перш за все, ціль – це зберегти нефрологічну службу і надати якісну допомогу пацієнтам нашого профілю і діалізним, і нефрологічним. Перше – якісну послугу. І перш за все, так само це розвиток. Тому що створення, ми не можемо розвиватися в структурі нинішнього КМП, ми не можемо створювати нові сателітні відділення в області і місті, тому що це вміємо робити і маємо надкваліфікований персонал, який зараз у зв'язку з тим, що це стала послуга оплачувана НСЗУ, і питання врешті стало, коли ми перейшли на послугу з 1 квітня 2020 року. Завідувачка центру вважає, окремий медзаклад стимулюватиме створення нових робочих місць та дозволить медзакладу конкурувати з приватними лікарнями у наданні послуг. У свою чергу головний лікар Миколаївської обласної клінічної лікарні Петро Ример заперечив слова колеги, заявивши, що центр не демонструє високих результатів роботи. По фінансовим цифрам це є в фінансовому звіті документи, їх можна подивитися, це абсолютно. По-друге, у Тетяни Володимирівни, крім гемодіаліза, є перинатальний діаліз і відділення нефрології. Я хочу додати, за цей рік, що Тетяна Володимирівна керує в тому відділенні, фактично всі хворі, самі гірші показники. 21% виконання ліжка дня, 21 день при середньому показнику перебування на ліжку, це у них у відділенні. Члени комісії зауважили, перспектива поліпшити якість медпослуг в області заслуговує на існування. Однак це складний та забюрократизований процес, що передбачає створення окремої юрособи, виділення чи оренда відповідної території та будівлі, ліквідація нинішнього колективу та формування персоналу наново, перерозподіл або закупівля нового обладнання. А депутат Олександр Пліткін нагадав і про відповідні дозволи на діяльність лікарні від Національної служби здоров'я України. Повинні отримати ліцензію на медичну практику. Друга ліцензія на наркотики. Без цих ліцензій ніяка національна служба не пропустить і не дасть розрішення на пакети. Щоб отримати ліцензію, необхідно майже місяць, це в кращому випадку, якщо всі документи підготовлені і відповідають требуванням. Зі свого боку, депутатка Тетяна Демченко заявила, що ситуація, яка склалась навколо можливого відокремлення центру від обласної клінічної лікарні, є результатом особистісного конфлікту між головним лікарем та завідувачкою відділення нефрології та діалізу. Я говорила рік тому назад і сьогодні повторюю те ж саме. Виріште, будь ласка, давайте вирішимо питання і запитання до вас, в першу чергу, Тетяна Володимирівна. А що на сьогоднішній день, окрім заробітної плати, вкрай необхідно вирішити для вашого центру? Для того, щоб він нормально працював? Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва нагадала, що вже з початку наступного року очікується підвищення зарплати для всіх медпрацівників. Тож гостре питання фінансів має вирішити держава. У всіх лікарів у будь-якому випадку тепер буде підвищена заробітна плата. Кожному медичному працівнику, кожному лікарю мінімальну зарплату від 24, медичному найменшому персоналу від 13 000 гривень, 13,6. У підсумку члени комісії не підтримали пропозицію щодо утворення окремого медзакладу у вигляді центру нефрології та діалізу, тобто лишити його у складі обласної клінічної лікарні. Пропоную у висновках нашої комісії щодо цього сьогоднішнього питання прописати таке рішення, створити спостережну раду. І ми всі туди з вами можемо війти, і ви, Андрій Миколаївич, і Олена Валеріївна з своїми пропозиціями, Тетяна Васильівна, можливо, Антон Вікторович захоче. Створити спостережну раду в обласній клінічній лікарні для вирішення даного питання. Депутати сподіваються, що утворена спостережна рада зуміє посприяти у вирішенні конфлікту, який склався між керівництвом лікарні та її підрозділом. Олександр Матюшенко, Сергій Каланжов для МСН.